Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. До Дніпра приїхав мандрівний культурний шелтер з Луганщини. Яка його мета і які заходи проводились, ми зараз дізнаємося від гостей, які вже є у нашій студії. Це Юлія Лисюк, керівниця проєкту «Мандрівний культурний шелтер Луганщини», культурна менеджерка, і Сергій Летучий, музикант, співак, культурний менеджер і громадський діяч. Дуже раді, що ви встигли заїхати до нас, що сьогодні дехто один день навіть, але все ж ви у нас тут на відкритому, і це не може не радувати. Добрий день. Добрий день, вітаємо. Дякуємо, що запросили. Розкажіть, будь ласка, чому ви так назвалися? Мандрівний культурний шелтер з Луганщини. Шелтери переважно десь в одному місці, а ви мандруєте? Так, тому ми і мандрівні, тут, власне, такий у нас стиль життя. Оскільки наша команда, вона зосереджується навколо Луганської обласної універсальної наукової бібліотеки, ми, власне, є бібліотекарями, але оскільки ми розсіяні в різних куточках України, ми вирішили так започаткувати такий суголосний до нашого стану проєкт, який зветься «Мандрівний культурний шелтер», і, власне, спробувати помандрувати різними куточками України, де зараз перебуває найбільше наших переселенців з Луганщини та і з інших міст, містечок України, які потерпають від російської агресії. І, власне, привести цим людям конкретний такий в цікавому форматі культурний продукт, який би їх зацікавив і навколо якого вони б могли об'єднатися з місцевими громадами. От, власне, така наша мета – це єднання в різних форматах. Так, але все ж ви з одного міста, так, з містечка, із Луганської області, ви всі, тобто весь ваш колектив звідти, от з якого саме? Да, ми родом зі Старобільська, це невеличке містечко на Луганщині. Зараз це місто, на жаль, в окупації, в тимчасовій окупації. Ми не можемо там зараз знаходитись, але ми можемо говорити про наше місто, ми можемо знайомити з нашим містом, ми можемо співати про наше місто. І це такий меседж, що ми не забуваємо про Луганщину, що Луганщина – це Україна, що Старобільськ – це Україна. Угу. Ви привезли сюди багато заходів, і люди мали можливість відвідати, навіть не лише ті, хто з Луганської області, а приєднатися і дніпряни, так, і долучитися, і зрозуміти, мабуть, більше цих людей, які переїхали, які втратили усе. У вас же там були будинки, ви там жили весь час. Так? Саме що, так. Зараз, ну, власне, що цілі ваші будинки там зараз? Наші будинки вціліли, бо наше місто, воно відразу опинилося в такій, ну, скажімо, тихій окупації, тобто російські війська туди зайшли. Звісно, був попередній обстріл, але вони зайшли в наше місто, і якби місто було доволі швидко окуповане. Але старобільці, як могли, чинили опір, ми виходили на мирні мітинги, наші місцеві активісти виходили на мирні мітинги, але потім почалися переслідування і, звичайно, довелося втікати зі свого дому. Ви всі разом поїхали, так? Кожен в якийсь свій час? Чи... Ми майже на синхроні виїхали з командою, так. Да. Ну, я, якщо чесно, раніше поїхав, у мене взагалі окрема там історія. Я взяв відпустку, завершив свої проєкти і збирався поїхати на Закарпаття. Якраз коли збирався виїжджати 25 лютого, почалася війна, і я в цей процес просто вірвався, і поки доїхав, якщо чесно, залишився ще на певний час в Києві. От, і так поступово. Ну, як багато українців, оцей такий був період. Ну так, прощайтесь, будь ласка, Фрешем. Дякуємо. І будемо далі спілкуватися. Які саме проєкти ви привезли своїм мандрівним шелтером, Юль? У нас 3 дні. От ми з командою приїжджаємо в місто на 3 дні і пропонуємо людям відвідати. В перший день у нас була публічна дискусія, ми говорили з переселенцями і з дніпрянами про культурну деокупацію, з чого нам починати, коли ми повернемося додому. І нам було важливо акумулювати думки не лише серед переселенців, а серед людей, які їх прихищають, які взаємодіють з переселенцями. Бо зараз іде така культурна синергія між жителями Дніпра і між
нашими власне земляками, так? І нам важливо, щоб цей досвід був перейнятий з розумом, з такою холодною головою, щоб ми так свідомо і ну, наскільки це можливо, впевнено повернулися додому і почали щось конкретне пропонувати і переймати оцю ініціативність і, власне, забирати своє, якщо так уже говорити. І ми запрошували, власне, спікерів із Луганщини, до нас приєднувалася Ганна Рясна, це голова Луганської обласної молодіжної ради, і Одарка Біла, директорка департаменту молодіжної політики Дніпровської міської ради. І от ми говорили, і, власне, у нас був формат вільного мікрофону, тобто спочатку висловлювали свою думку спікерки, і потім доєднувалися всі люди, ну, тобто ми постійно спілкувалися, ніхто не мовчав, і це було для нас неймовірно важливо. У другий день ми проводили, власне, вчора це було, так? Да, ми це вчора було, це вже була мистецька подія. Mm-hmm. От, по-перше, це було відкриття фотовиставки. От, в Дніпрі це перший раз наша фотовиставка в форматі «Мандрівний Старобільськ». От, від чотирьох фотографів з Луганщини. Це Денис Черв'як, це Олександр Букреєв, це Денис Каркачов і Маложон Микола. Ось, ці всі фотографи зараз живуть в різних містах, різних куточках нашої країни. От, на жаль, не всі фото вони змогли вивезти з окупації, от, але те, що зібрали от по частинках, ми з цим знайомимо, це світлини нашого міста рідного. От, і окрім фотовиставки, ми також проводимо поетично-музичну частину от, з виступами митців, музикантів із Дніпра і з Луганщини. Uh-huh. От, саме виступав я теж, і виступав Макс Параграф, виступав гурт Нера, і поети також були, Теплякова Анастасія. До речі, з Настою ми робили спільний проєкт в Старобільську, ми створювали мурал. Угу. От вони приїздили з Дніпра в Старобільськ. Цікава історія. Це доволі активна дніпровська культурна діячка. Угу. І да, волонтерка. Угу. Бачите, а у вас і раніше поєднувалися мистецькі проєкти, і зараз ви можете ще також і продовжувати їх. Да. Зараз, як і наше місто, так і мурали в цьому місці, вони в окупації, на жаль. Деякі мурали замальовують. От, по попередніми даними, що я знаю, цей наш мурал на зупинці, який ми малювали. От, а що там зображено було? Це у нас знімався колись фільм «Ворошиловград». «Дике поле». «Дике поле», да. «Дике поле» – це по… За мотивами «Ворошиловграду» mm-hmm. Сергія Жадана. Сергія Жадана, да, сам Сергій Жадан зі Старобільщини. От. І у Насті виникла ідея створити такий мурал в Старобільську, і ми зробили спільну колаборацію. От, слово на стіні і наша організація, там Старобільська Bet on Art, от, мистецьке об'єднання. І створили такий арт-об'єкт із цієї зупинки. От, і з підписом, до речі, Сергія Жадана з автографом. Не часто він сміявся, що не часто я оставляю автограф на зупинках. Ну, якось так. І замалювали, так? Замалювали, так, на площі там у нас був мурал. Саме цей мурал, ні. Замалювали інші наші мурали, і теж на Жадана, по мотивам його книг. От, якось так. Тобто з Дніпром у нас вже от такі зв'язки, спільні проєкти були. Юль, з приводу вільного мікрофону, от ви казали, що і містяни також долучалися, могли висловити свою точку зору, свою думку. Так, що ви особливого почули серед тих людей, які приєднувалися? Чи були якісь думки, можливо, якими можна скористатися у майбутньому? Можливо, щось вразило вас? Звичайно. І ви знаєте, порівняно з іншими куточками України, бо ми подібні дискусії вже возили у Львів, до Києва, до Черкас,
дуже суголосні думки. Ну, тобто, люди пропонують, хтось пропонує радикальну, знаєте, таку культурну деокупацію, хтось іронічно сприймає лагідну українізацію, яка була раніше, і вона вже є, ну, нібито недієвою в наших сьогоднішніх реаліях, так? Хтось там пропонує абсолютно, ну, не те, щоб інші формати, ми ж розуміємо, що формати взаємодії між людьми, вони, ну, щосекундно міняються зараз. І ми, якби, от люди це усвідомлюють і говорять, що негайно треба завозити усе те, що зараз відбувається в нашому культурному світі. У ці всі формати знайомити людей, які в довготривалій, особливо окупації, з цими нашими фішечками культурними, з цією нашою культурою дискусії, бо в Україні, я вважаю, у нас дуже потужна культурна дискусія. Я не маю на увазі ці страчі в соціальних мережах, я маю на увазі живі майданчики, які даються. І, до речі, хочу позначити те, що у нас у Дніпрі локації, на яких ми проводили наші події, це, власне, локації, які нас прихищають, і теж є така взаємодія з цими локаціями, бо ми дискусії проводили в Центрі сучасної культури у Дніпрі, і антилекції з української літератури – це наша третя подія. Дуже, з приводу антилекції, якраз хотілося б дізнатися, ось вона також проходила вже в різних куточках України, ці антилекції. Яка суть цих лекцій, що саме ви хотіли показати? І ось це справді такий новий, дуже сучасний формат, цікавий. Ми от саме антилекції з української літератури почали юзати у Черкасах нещодавно. Тобто це експериментальний формат, над яким ми спершу працювали, і вирішили його вже повозити, попитати в людей, як вони його сприймають. А в Черкасах це було от прям круть. Ну, тобто, що ми вигадали? Ми взяли три письменники. Письменника ми взяли до модерну і модерну українську літературу, Панаса Мирного, Ольгу Кобилянську і Віктора Домонтовича. Здається, що їх поєднати доволі важко, але ми змогли. І от ми уявили собі соціальну мережу з української літератури, де яку оселяють персонажі з різних творів української літератури. Ми взяли Панаса Мирного «Лихі люди», ми взяли «Меланхолійний вальс» Ольги Кобилянської і ми взяли «Доктор Серафі» з Домонтовича. Подекуди це важкі твори, їх треба усвідомлювати, але ці твори є у шкільній програмі або ж там є у рекомендаційному, якби, так би мовити, листі, так, в переліку для школярів. І, власне, ми хотіли просто розтлумачити школярам, студентам, що це, ну, офігезні тексти. Вони настільки зараз відгукуються, бо там йдеться про студентство, там йдеться про життя в великому місті, в столиці, там йдеться про час нових людей, нові покоління, які борються зі старими устоями, які борються зі стереотипами, з патріархальними установками. Там йдеться про гендер, тобто дослідження себе, так? І це дуже круто, особливо для підлітків, яким важливо донести цю інформацію, щоб допомогти їм зрозуміти ці твори. І от, власне, оскільки підлітки зависають часто в смартфонах, то чому б не позависати і не подумати про українську літературу в такому форматі? Але підлітки взагалі приходять до вас? В Черкасах з нами були такі студенти, і школярі, і вчителі, до речі, прийшли, щоб перейняти для себе якісь формати взаємодії зі школярами. От в Дніпрі будемо сьогодні в Центральній міській бібліотеці так само експериментувати. Ну, я сподіваюся, все буде добре. І студенти будуть сприймати, і школярі також. Так, новий сучасний формат, новий погляд, скажімо так, на українську літературу, який повинен заходити, тому що ось ті методи, якими намагаються вчителі донести, вони не завжди спрацьовують. Так, ми це знаємо. Знаємо, самі проходили, самі це все розуміємо. Ви знаєте, дуже добре, що ви сказали ось цю річ, бо для нас, от ми з моєю колегою Анастасією Літашовою розробляли цю антилекцію, і це здебільшого осмислення нашої шкільної травми, напевно, знаєте, щоб якось переінакшити це все і на своєму досвіді подати ту інформацію, яка нам теж заходить і от з якою нам комфортно живеться. Сергій, ви український співак, також берете участь в тих заходах, які вам пропонують, що тут співали, які пісні?
Я хотів би ще, напевно, трішечки повернути нас для того, щоб у мене є розуміння важливості деокупації України і культурної, і освітньої, і історичної. Тому що те, що те, як я, наприклад, вивчав, там теж нам викладали українську літературу, я згадую з такою грустю і печалью. От, і те, що роблять санта-лекції дівчата, це дуже круто. От, це відбувається у нас така поступова освітня деокупація. От, а з приводу вашого питання, я співав свої авторські пісні. От, я подорожую Україною, співаю, розмовляю з людьми. У мене такий формат комунікації, от, формат імпровізації. Там вчора просто в залі я співав і чую, в залі хтось мені трішки щось там підстукує. Я дивлюся, кахоніст от, одного з гуртів. Я кажу, давай, виходь, і ми заджемили з ним, просто дуже круто. Люди там і підспівували, і підплескували, ну дуже класно. А до того я був 3 дні тому у Львові, так там мені підігрували на ножицях. Ну, от, тобто ми стаємо одним таким, якби, організмом чи що. Так і є. От, намагаємося ним бути. Так, да, і аудиторія – це вже такий ще один інструмент, який мені підігрує, підспівує. Ми всі разом це робимо. Це дуже круто, і мене порадувала аудиторія в Дніпрі. Дуже класна була комунікація. От я відчував цей коннект. Ну так, тобто тепло сприйняли. Відбувся. Все ж, шелтер іще, мабуть, буде мати свій рух. Звичайно, ми хочемо продовжити цю взаємодію. Знаєте, звісно, такі шикарний план і шикарне бачення, щоб от ми назбирали теплі контакти в різних містах. У Дніпрі ми познайомилися з крутими музикантами, митцями. Хочеться їх долучати до такого мандрівного шелтеру, щоб вони з нами їздили і ми знайомилися з різними регіонами, і щоб різні представники, тобто оберталися навколо цього шелтеру і знайомилися з одне одним. Це було б неймовірно круто. От, тому, да, будемо старатися щось таке подібне робити. Ну що, тоді будемо також чекати, коли ви будете ще у нас, коли приїдете до Дніпра. З радістю будемо запрошувати до студії і дізнаватися про ті нові проєкти, які ви ще вигадаєте. Адже цей, вже він зараз має успіх, він об'єднує людей. І бачите, ви вже зрозуміли, що Схід та Захід і центр можуть поєднуватися. І ми нічим не відрізняємося один від одного, ми навпаки можемо один одного доповнювати. Да, це ми всі різні, але ми всі рівні. І у нас багато спільного більш, ніж різного. Так, різноманіття – це круто. Да. Я дуже дякую. Так, справді. А ми зустрінемося за декілька хвилин.